Автопробіг підприємці розпочали від одного із торговельно-розважальних центрів міста. Серед тих, хто до нього долучився, Микола Тарнавський. Він має кіоск на центральному ринку, торгує ювелірними виробами. Розповів, чому проти змін до податкового кодексу. На весь товар первинної документації. На нас хочуть накласти великі штрафи. Потрібна на весь товар первинна документація за кожну річ, на яку не буде документу. Штраф 51 тисяча гривень. Це дуже величезні штрафи. Варто будь-якого підприємця 2-3 рази штрафувати і все, йому можна закриватися назавжди. З мікрорайону Сонячний підприємці поїхали на Східний, далі в центр міста, на Дружбу і знову повернулися у центр. Ще один учасник автопробігу – Андрій Баланюк, підприємець першої категорії. Нам зараз так тяжко виживати всім підприємцям, і ми підемо в тінь працювати. Якщо вони введуть ці всі закони, щось вони хочуть, це первинна документація, нам тяжко працювати з тим буде. Підприємиця Олена свого прізвища не назвала. Жінка розповіла, торгівлею займається 28 років. Так як ми працюємо по 30 років, у нас первинна документація немає на товару, що є на залишках, неможливо буде провести ВРРО. Ті залишки, що у нас є на складах. Такий автопробіг у цьому році організували вперше, розповіла координаторка заходу Наталія Шоломийчук. Взагалі це вже просто назбирувалося руками, проблем підприємців дуже багато. І ми пробуємо таким чином привернути увагу до себе. Можуть йти провіряти і вимагати первинні документи, якщо їх немає, 51 тисяча штрафу. Для кожного підприємця це є практично смерть. Ми сплачуємо всі, хто тут присутні, всі сплачуємо податки. І хочемо, щоб просто вони були справедливими. І хочемо, щоб якщо було покарання, то також воно було справедливим, а не взятим з неба і написаний оцей штраф 51 тисяча. Вперше проти змін до податкового кодексу підприємці Тернопільщини виступили у вересні минулого року. Акція протесту відбулась у Києві і тривала 2 дні, а долучилися до неї більше 200 підприємців області, каже Наталія Шоломийчук. Загалом, за її словами, з того часу відбулося близько 10 таких акцій протесту. Під час останньої з них, 1 грудня, депутати відклали введення касових апаратів до 2022 року. Це не стосується підприємців, які реалізовують ліки та медобладнання, електроніку і ювелірні вироби. Зміни до податкового кодексу, проти яких протестують підприємці, прокоментувала директорка консалтингової компанії Наталія Овсейко. Якщо брати зі сторони законодавця держави, це, звичайно, нормальне рішення вивести з підпілля всі фінансові потоки. І якщо, наприклад, підприємець чесно працює, по суті, то яка йому різниця з одної сторони – пробивати по касовому апарату чи не пробивати? Мати накладну – це звичайний процес. І, наприклад, всі в світі цивілізованому працюють таким чином на білий обіг. Але якщо брати зі сторони підприємця, навіть який, в принципі, чесно працює, але має, наприклад, допустимо, невеличкий оборот, і для нього касовий апарат – це додаткове навантаження на його витратну частину. Треба міняти систему. Наприклад, навіть цю накладання штрафів, якщо, щоб вона не була двозначна, щоб вона була однозначна, і той же ж підприємець міг розуміти, на що він розраховує. Анастасія Чечко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.